Для тебе це жахлива трагедія. Але ти маєш продовжувати жити далі. Іди до мене. Минув вже цілий рік. Я тут дещо задумала, і мені потрібен партнер. Найвища телерадіовежа. Я не підіймалась відколи. Бекі, якщо не протистоятимеш страхам, ти завжди боятимешся. Зробімо це. Заліземо на твою дурнувату вежу. Я така щаслива! Ей, народ! Привіт! А я нічогенька була. Та ти бомбезна! Ось яка Бекі потрібна нам зараз. Очманіти. Прокляття, Хантер, у що ти нас вплутала? Так, тримайся позаду мене, крокуй не поспішаючи. Бачиш? Все просто. Ти молодець. Бекі, ти маєш сюди залізти. Гей, довірся мені. Що це було? Хантер! Хантер, як нам спуститися? Немає сигналу. Наша вода у тому рюкзаку. Мотузки 15 метрів. Треба стрибнути нижче. Гаразд, я спробую дістати рюкзак. Хантер, ні. Хантер! Ми слабшаємо з кожною годиною. Я б усе віддала за працюючий телефон. Як там завжди казав Ден? Якщо боїшся померти, починай жити наповну.